До 200 людей за зміну користуються послугами автобусу на пункті пропуску «Чонгар», який здійснює перевезення від КПВВ до адміністративної межі та у зворотньому напрямку, розповідає водій сервер Керджамедов. Буває, не встаю. Під'їхав, розвернувся, взяв людей, приїхав. Взяв людей, уїхав. А буває ну, минут 20 стою. По-разному. Бачите, там мікроавтобус їде. От він підвезе зараз під мост з російської сторони. От я дождуся, от подивився, людей нема. Я їду порожній, їду їх, забираю і привозу сюди. Анна Кутяш їде з Сімферополя. Говорить, про безкоштовні перевезення не знала. Щойно почувши, сідає до автобуса. Ми здивовані, дуже приємно, не знала. Дякую. Роман Сігал теж скористався безплатними перевезеннями на КПВВ. Тут, в принципі, недалеко, але все одно приємно. Безплатні перевезення працюють на контрольно-пропускному пункті в'їзду-виїзду Чонгар та Каланчак з 8 до 18. Нагадаємо, на КПВВ можна щепитися від коронавірусу або зробити експрес-тест. В медпункті на КПВВ Чонгар проводиться експрес-тестування на визначення антиген коронавірусу особам, які виїхали з Криму. По результатам дослідження видається довідка. Кабінет щеплення на КПВВ працює щоденно, крім вихідних. Приїжджали з Криму, говорили, що не хочуть вакцинуватись Спутником, а хочуть отримати вакцину тут. Більшість хоче Pfizer. Є пацієнти, які отримали вже і першу, і другу дозу вакцини, отримують сертифікат. За словами лікарки, на цей час у пункті щеплення в наявності дві вакцини – CoronaVac та Pfizer. Декларація з сімейним лікарем для вакцинації не потрібна. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.